І також із 1 жовтня сортувати сміття буде обов'язковим для усіх готелів в Україні. А сьогодні у столиці обговорювали плани розвитку переробки побутових відходів. Які перспективи має Україна, розкаже Ігор Левинок. 5 сміттєпереробних заводів за 5 років. Україна не буде смітником для Європи. Нам потрібна національна реформа у сфері поводження з побутовими відходами. Такі меседжі лунають на першому в Україні великому форумі з питань перероблення непотребу. Майже всі відходи, що утворюються в Україні, потрапляють на сміттєзвалища. Одне з нагальних питань – зобов'язання виробників забезпечувати переробку та утилізацію своєї продукції після її споживання. Це передбачено чинним законом про відходи. Втім, механізму реалізації цього обов'язку в Україні немає досі. На відміну від Європи, де існує розширена відповідальність виробника. Це наша мета, щоб споживач не платив двічі за те, за що він вже заплатив, коли придбав товарну продукцію в упаковці. Виробник повинен взяти цю упаковку і передати на перероблення. А від споживача буде лише одне прохання – роздільно розкласти ці відходи в ті контейнери, які будуть запропоновані. Виготовив товар, подбай про утилізацію його тари чи упаковки. Цей принцип для виробників в Україні теж має стати законом. Відповідні нормативні документи вже готуються на розгляд парламенту. Втім, остаточно проблему непотребу це не вирішить. Країні потрібна сучасна техніка і цивілізовані сміттєпереробні підприємства. Максимальное количество вторичных ресурсов отобрать – это первая задача. И для этого нужен раздельный сбор, для начала хотя бы так называемой сухой фракции. И для этого нужно строить сортировальные линии, чтобы сортировать эти отходы. Ось один з новітніх зразків українського виробництва – дробильна машина, меле пластик, дерево, залізо і навіть бетон. Конструюємо, виготовляємо, от тільки продаємо, здебільшого за кордон. Вона працює на дистанційному управлінні. Одна людина керує одночасно загрузкою і одночасно керує управлінням машини. Ця техніка коштує порядку 3,5 мільйонів гривень. Зі сміттєпереробними заводами в Україні становище набагато гірше. Їх майже не будують. Потрібен закон, який гарантує інвестору окупність цього підприємства. Йому потрібно три речі. Довготривалий контракт, вартість сміття, вартість, по якій буде приймати його підприємство сміття, і гарантії обсягу завезення відходів на теж тривалий період. Україна має достатній потенціал для створення інфраструктури переробки сміття. Досвід інших країн показує, розширена відповідальність допомагає створити багатомільярдний бізнес з утилізації відходів. А це робочі місця і зменшення використання природних ресурсів. Ігор Левинок, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер».